агітуємо, звісно, голосувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І я, як голова об'єднання, зрозуміло, що прошу вас прийти і поставити галочку напроти номера 11. До речі, легко запам'ятати, бо 22 всього, а ми по самій серединці. 11 номер. Але якщо в силу якихось причин ви не хочете підтримати «Свободу», але при тому ви виступаєте проти режиму Януковича, ви вважаєте, що цей режим потрібно усувати від влади, є наші партнери. Є 19 номер, прошу, підтримуйте наших партнерів. І маєте знати, що між нами є домовленості про спільне голосування. Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». В кожній області щонайменше «Свобода» має один округ. Відповідно, в деяких інших областях, в Галицьких областях, в Києві, навіть в Дніпропетровській області, ми маємо більше, як один округ. Там, де висунула «Свобода», «Батьківщина» своїх кандидатів не висувала. Там, де висунула «Батьківщина», «Свобода» своїх кандидатів не висувала. Така формула, на нашу думку, допоможе нам, власне, отримати таку більшість. Щодо економічних реформ, в першу чергу, один з найважніших законів – це закон про стратегічні підприємства. Суть закону – заборона приватизації стратегічних підприємств і повернення у державну власність незаконно приватизованих. Особливо це стосується енергогенеруючих компаній, енергорозпредільчих компаній, ну і, звісно, природних монополій. Ви бачите, що зараз твориться. Кожного тижня ми тільки й читаємо через інтернет. Фірташ приватизував облгаз Житомир. Фірташ приватизував Дніпропетровськ облгаз. Фірташ приватизував Волинь облгаз. В його руках вже опинилася більшість облгазів України. Ахметов приватизував «Західенерго» разом з Бурштинською і Добротвірською станцією. Ахметов приватизував «Київенерго». І сьогодні ми читаємо інформацію. 1 мільярд 34 мільйони гривень мешканці української столиці вже винні не державі, а приватній особі Рінату Ахметову. Це цифра сьогоднішнього дня. 1 мільярд 34 мільйони. А уявляєте, що буде завтра? Ви розумієте, що відбулося? Чи завтра буде ото світло горити, яке мені в очі сліпить, і я нічого не бачу? Бажано би його було виключити. Чи буде у вас в хаті вода з-під крану текти? Чи у вас в хаті газ буде горіти? Це вже не від місцевої влади, товариство, буде залежати. Це вже буде залежати конкретно від приватника. І від приватника буде залежати. Ми не допустимо продажу землі ще цього року. Не буде «Свободи» вже 2 січня, щоб ви знали. Китайський капітал вже на наших кордонах стоїть за землею. Арабський, ізраїльський, московський капітал, вони чекають 2 січня. Не дарма гітлерівці шарами знімали чорнозем український і вивозили. Вони знають, що вони хочуть приватизовувати. І до цього часу знімають. Абсолютно правильно ви кажете. Їм потрібна наша земля. Нам треба цю землю зберегти для прийдешніх поколінь. Знаємо, що все, що Янукович підписував з Медведєвим, треба скасувати. Навіть якщо доведеться це робити в односторонньому порядку. І ухвалити закон про енергетичну безпеку України. Диверсифікація джерел постачання енергоносіїв – раз. Введення енергозаощадливих технологій – 2. Введення альтернативних джерел енергії – 3. Ну і найважніше – збільшення видобутку власної нафти і власного газу, особливо за рахунок розробки шельфу Чорного та Азовського морів. Дурна ситуація. Ми видобуваємо природнього газу більше, ніж є потреба побутова населення у використанні цього газу. А з іншої сторони, цей наш дешевий, якісний український газ продаємо не населенню, а продаємо кому? Коломойському, Фірташу, Ахметову, для їхніх підприємств гірничо-металургійної і коксохімічної промисловості, якими вони є власниками. Вибачте, хай купують дорогий тоді московський газ. А навпаки,
людям для зменшення вартості житлово-комунальних послуг треба продавати дешеві українські. Ми скасуємо Колісніченківський, Ківалівський, Табачниківський закон про мови. Я вам на початку говорив, які гадості вже цей закон почав робити. Наша позиція наступна. В побуті говори, якою хочеш мовою. Хоч китайською, хоч японською. Це твої проблеми. Але хочеш бути депутатом, хоч бути чиновником, хоч бути вчителем, хоч бути освітянином, хочеш бути міліціонером, хочеш бути прокурором, суддею чи президентом, ти зобов'язаний знати мову. Я з повагою ставлюся до будь-кого, хто є не української нації, і я йому кажу, ти не українець, ти зобов'язаний знати мову своєї нації. Ти зобов'язаний знати про свою культуру. Розкажи мені, поділися зі мною своїми звичаями, традиціями твоєї родини. Я тобі буду вдячний і розкажу тобі про себе, і буду тебе поважати. Але ти є на нашій землі. Ти тут, може, народився, а може не народився і приїхав, і ти тут живеш. Це є земля, де корінною нацією, національною більшістю є українці. Поважай нас. Знай нашу мову. Не насміхайся з нашої історії. Не плюй на наші традиції. Якщо так, ми з тобою разом будуємо наш великий український дім і будуємо спільно разом майбутнє нашої держави. Якщо ні, вибач, будь ласка, держава має давати реакцію на подібні речі. Людину ненависницької антиукраїнської, а також такої, яка призвела до знищення мільйонів українців, відповідно проведення публічного судового процесу над комунізмом. Ну от дивіться, в Польщі, наприклад, чи Чехії, там є чудовий закон, заборона нацистської і комуністичної ідеології. Чом би в нас таке не зробити? Так я вам більше того хочу сказати. 5 днів тому в Молдові! Люди добрі, в Молдові вступив в дію закон про заборону комуністичної символіки на цій території. Молдова вже це зробила, а ми далі в совковому багні порпаємося. А комуністи, звичайно, красунчики. Опозиція вже велика, і я не я, і хата не моя. Самі проголосували за уряд Азарова. Проголосували за план дій уряду. Нормально? Регіони їм за це пороздавали купу посад заступників міністрів, навіть посаду керівника митниці. А ви думаєте, звідки такі гроші на таку рекламу? Контрабанда, на якій сидять сьогодні комуняки. От вам і відповідь на запитання. І тепер вони велика опозиція. І виплоджують всяких отих царькових, які кажуть, що НКВД вас ще українців мало стріляло. Ну, я думаю, що це треба зупиняти, бо якщо ми не зупинимо цього, то ви розумієте, то за вас завтра дійсно прийде НКВД. Повернуться у ті сталінські часи. Недаром вони і пам'ятники Сталіну виставляють, і носять портрети Сталіна. Ну і зрозуміло, що «Свобода» має ще цілу низку інших законопроєктів. До речі, 70 років Української повстанської армії цього року. Так що мусить бути відповідний закон. Це ж 14 жовтня, з яким я вас, до речі, хочу з прийдешнім тим святом привітати. Це не тільки День УПА, це День української зброї традиційно, це День українського козацтва. А ми взагалі свободівці вважаємо, що козацька ідея, козацька ідеологія має стати об'єднавчою, націотворчою ідеологією майбутньої української держави. Бо вона сприймається однаково позитивно, як на Сході, так і на Заході України. Вашої підтримки, щоб ви знали, за кого ви будете голосувати, ставлячи галочку біля 11 номера. Перший Тягнебок, другий Богдан Бенюк. Народний артист України, лауреат Шевченківської премії, заступник голови «Свободи» з питань зв'язків з українцями за кордоном. Він, до речі, в партію до нас прийшов більше як 10 років тому. Він не вчора в нас з'явився в партії. Брав участь в виборах і 6-го року, і 7-го. І сьогодні Богдан Бенюк є діючим депутатом Київської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я чому це кажу?
Щоб ви розуміли, що Бенюк другий номер не тому, що він зв'язда, що всі його знають, а тому, що він заслужив, як член партії «Свобода», оцей номер в списку. І з'їзд його зробив другим номером в списку. Це не типу а-ля Кличко собі взяв Матіос, чи Королєвська Андрія Шевченка, чи партія регіонів цю співачку Повалій Таїсію. Це трошки з іншої опери. В нас такого в «Свободі» нема. Людина заслужила, людина має перспективу. Третій номер – Андрій Мохник. Уродженець Вінниччини. Відповідно, Андрій представляє в першій десятці центр України. Але тривалий час він мешкав з батьками в Прип'яті, пережив цю чорнобильську трагедію. До речі, чорнобильську тему він нас веде. Сьогодні Андрій – депутат Київської обласної ради від «Свободи», і він є заступник голови «Свободи» з питань з політичної діяльності. Четвертий номер – Ігор Мірошниченко, відомий наш український тележурналіст, спортивний коментатор. Ігор народився в Либедині Сумської області і презентує в нас в нашій десятці північ України, оскільки є головою Сумської обласної організації «Свободи». П'ятий номер нашого списку – це Олександр Оксентійович Шевченко, відомий наш український конституціоналіст, професор Київського університету, доктор юридичних наук. Олександр Оксентійович народився в Криму, пройшов ті всі жахливі часи сталінських, брежнівських репресій. Сьогодні Олександр Оксентійович Шевченко є керівником авторської групи по написанню проєкту Конституції України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До речі, хотів вам розказати, що саме Шевченко на з'їзді «Свободи», який був в серпні місяці цього року, коли ми висували наших кандидатів до Верховної Ради України, запропонував одну дуже цікаву річ. Він запропонував, щоб усі новообрані депутати-свободівці добровільно відмовилися щонайменше від 10-ї частини своєї заробітної плати, яка немаленькою є депутатська, в користь створення фонду для талановитих українських дітей, які не мають можливості вчитися. Тобто зі своєї заробітної плати ми будемо перераховувати гроші у фонд для стипендій молодим талановитим українцям для навчання. Шостий номер – це Анатолій Відділ. Анатолій є керівником Волинської обласної ради, керівником фракції «Свободи» у Волинській обласній раді і презентує західну частину України. Сьомий – це Олег Панькевич, голова Львівської обласної ради. Принагідно хочу вам нагадати, що «Свобода» має трьох голів обласних рад, крім Львова – це Тернопіль і Франківськ. В Тернополі в нас міський голова. Крім того, в нас близько двох десятків голів, заступників голів районних рад, міських голів менших містечок. «Свобода» має 2500 депутатів по всій Україні, і мені, як голові об'єднання, дуже приємно похвалитися перед вами. У нас немає тушок, у нас немає зрадників, у нас немає жодних, які би зрадили виборців і пішли співпрацювати з партією регіонів. Тому і маєте розуміти, що це є певною гарантією, що проголосувавши за «Свободу», ви не побачите жодного зрадника в українському парламенті. Восьмий номер – це Ігор Швайка, відомий адвокат, юрист. До речі, сьогодні день юриста, якщо тут є юристи серед вас, я би хотів привітати вас сьогоднішнім професійним святом. Ігор Швайка презентує східну частину України, оскільки є головою Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Південь України представляє в першій десятці Павло Кириленко, випускник Одеського університету і голова Одеської обласної організації «Свобода». Ну, десятий номер нашого списку – це Ігор Янків. Він є голова партійного суду, сам він є також кандидатом педагогічних наук. Ігор Янків є депутатом Івано-Франківської обласної ради і викладає в Інституті фізкультури, до речі, на кафедрі стрільби. Так що ви розумієте, що десятий номер нам потрібен. Бо хто його знає, що там буде, і ми дуже серйозно готуємося до всякого розвитку подій в українському парламенті.